Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати чудовий лосось. Дуже смачний рецепт. Будемо готувати двома способами. Беремо лосось 800 грам, таких 4 гарних великих кусочки. Беремо патерню, 3 столових ложки оливкової олії, гарно нагріваємо і вложуємо лосось. Вложили 3 куски лосося і смажимо на великому вогні до золотистого кольору. Дуже скоро. Лосось готується дуже скоро. Солим, перчим і забираємо. Беремо патерню, вкладаємо 20 грам вершкового масла і розтоплюємо. Додаємо пів цибулини сиреньової, нарізаної кубиками, і смажимо до м'якості. Цибуля стала м'якою. Додаємо 100 грам вино біле сухе і смажимо. Вино має трошки випаритись. Додаємо 200 грам сметани. У мене сметана отака. Мішаємо і тушимо. Солим. Перчим. Додаємо 50 грам сир твердий натертий. Мішаємо. Додаємо спінаж 80 грамів. Шпінат промили і просушили. Мішаємо. Вкладаємо рибу. Вкладаємо лосось. Додаємо поверсі жменьку нарізаного шпінату. Риба готується дуже скоро. Поливаємо поверсі рідиною і скоро забираємо. Головне не перетушити рибу. Зараз будемо куштувати. Беремо, розрізаємо. Дивіться, яка краса. Але вже гарний у нас лосось получився.
ріжем кусочок. Рибка ріжеться гарно. Дивіться, який в нас гарний лосось получився. Дуже гарний. Зараз будемо куштувати. Але вже смачна. А зараз будемо робити другий спосіб. Все так само приготовлюємо, як з першою рибою, але при кінці 2 хвилини до закінчення ложимо по версії лимон. І ще потушити трошки і виключаємо. Риба готується дуже скоро. Дивіться, яка гарна рибка в нас вийшла. Вони дуже два рецепти схожі, тільки одна зміна, що ми додаємо в другому рецепті лимон. Дуже гарна. Головне рибу не перетушити. Отака в нас гарна риба вийшла. Такі шматочки гарні риби. Яка смакота! Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний лосось 2 способами. Один спосіб без лимона, другий спосіб все так само, але з лимоном. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня! Готуємо з любов'ю!